Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 червня. Сьогодні у випуску. На ремонт місцевих автошляхів в Сумщині потрібне додаткове фінансування. Обласна влада звернулася за допомогою до Кабміну. У Сумському кадетському корпусі відбувся перший випуск ліцеїстів-прикордонників. Футбольна команда «ЛС Груп» Сумського району виборола переможний кубок екс-тренера збірної команди України з футболу Михайла Фоменка. Ремонт автомобільних доріг, компенсації за пільгові перевезення та хід зовнішнього незалежного оцінювання на Сумщині. Про основні питання обласної апаратної наради – далі. Апаратну нараду розпочинають із трагічної звістки. У неділю ввечері на дорозі Суми-Полтава сталося ДТП, у якій загинуло двоє людей. Серед них – заступник начальника управління комунальним майном Сумської облради Олексій Сябренко. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Дуже важка втрата і для нас. Це життя. Тому навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Дуже так, як сніг на голову. На порядку денному перше питання – ремонт доріг, зокрема північних районів області – Середнобудського, Шосткинського, Ямпільського. Кошти надходять згідно з планом, роботи вже розпочаті, так що сподіваємось, що згідно з планом ми все виконаємо. Крім того… Конкретно по цим дорогам, що можна сказати? По цим ділянкам? Всі потрапили? Тендери, так, всі дороги там включені в перелік, тендери вже проводяться. І укладаються договори на проведення робіт. Крім того, ми направили звернення до Кабінету міністрів України з проханням виділити додаткові кошти на ремонт територіальних доріг по північних районах. Там сума становить близько 30 мільйонів гривень. Це дороги територіального значення – Есбуда, Ямпіль-Береза та шостка Зноб-Новгородське. Їх ремонт фінансують «Укравтодор» та Служба автомобільних доріг, проте на сьогодні фінансування відсутнє. В перелік об'єктів, які фінансуються за рахунок державного бюджету і затверджених Кабміном, ці дороги не вийшли. Але є можливість виконати ремонтні роботи, це аварійний ремонт, там, ямочний ремонт, якщо буде додаткове фінансування. Я хочу зазначити, що на ті неділі я був в Києві, спілкувалися з керівництвом. Є розуміння в тому, що на територіальні дороги, на які буде виділено фінансування з місцевих бюджетів, «Укравтодор» дасть співфінансування з державного бюджету. В якому обсязі? 50 на 50, як було? Ну, я так розумію, що 50 на 50 ми можемо на це розраховувати. Ми також буквально в кінці минулого тижня по Суми-Лебедин направили звернення до прем'єр-міністра. Це ж також територіальна дорога, я так розумію. Там є виконано, там є вже співфінансування і там ми вже працюємо. Наступне питання – компенсації за пільгові перевезення. На виплати перевізникам закладені кошти в місцевих бюджетах. Проте сума заборгованості, говорять обласні посадовці, невпинно зростає. Заборгованість майже у всіх перевізників значна. Доходить там і 200, 300, 700 тисяч є. Тут єдине рішення, можливо, вирішити питання якимсь чином, внести зміни до програми обласної і збільшити суму фінансування на цей рік. Найбільше зростання зазначають в місті Суми. Основна сума близько 2 мільйонів – це місто Суми. І фактично, якщо дивитися, там, у одних там, може бути там, суми там, до 100 тисяч, да? Ну, 2 мільйони. Но моя думка, не повинен обласний бюджет брати на себе зобов'язання, тягнути всю область по виплатам. Повинні в цьому плані працювати всі бюджети. В обласному департаменті освіти нагадують, в Україні триває зовнішнє незалежне оцінювання. Абітурієнти пройшли тестування за 7 предметами із 9. Попереду ЗНО з географії та хімії. 26 червня розпочнеться додаткова сесія, яка триватиме до 12 липня. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Мітинг під стінами суду проплачений, журналісти заангажовані, а справа заурядна. Такі заяви під час судового засідання зробив Євген Тимченко. Чоловіка обвинувачують у вбивстві двох сумчанок.
Деталі кримінальної справи із багаторічною історією дослідила Тетяна Мостіпан. 17-річну Аню Чуберенко зарізав по дорозі на пляж, 25-річну Тетяну Саїну задушив у її квартирі, а тіло сховав у диван. Провину Євгена Тимченка в цих злочинах довели ще в 2006-му. Тоді суд обрав найтяжче покарання – довічне ув'язнення. Перебуваючи за ґратами, Євген Тимченко звернувся до Європейського суду з прав людини. Мовляв, зізнався у вбивствах, бо катували. Там рекомендували повторно розглянути справу. До 23 травня Євген Тимченко перебував у СІЗО. Однак суддя Ковпаківського районного суду міста Суми не встигла вийти з нарадчої кімнати по іншому провадженню. Засідання перенесли, а обвинувачуваного у двох вбивствах випустили на волю, бо минув двохмісячний термін дії запобіжного заходу. Вже 3 червня у суді обрали запобіжний захід для обвинувачуваного – тримання під вартою. 10 червня на черговому засіданні Євген Тимченко оголошує одразу три клопотання. Прошу суд вести засідання в закритому режимі без залучення засобів масової інформації, оскільки я звинувачую засоби масової інформації в їх заангажованості та необ'єктивності, які свідомо та умисно порушували мої права. Мітинг, який відбувся під стінами суду 3 червня, коли Тимченко обрали запобіжний захід, він називає проплаченим. Мовляв, журналістів, активістів залучали потерпілі та їх адвокати. Я заявляю відвіз представникам потерпілих, а також прошу направити відповідну заяву в Головне управління Служби безпеки для розслідування того факту щодо проплачування мітингів біля суду та залучення за відповідну винагороду засобів масової інформації з навмисним неправдивим висвітленням всього судового процесу. Прокурор виступає проти всіх трьох клопотань Євгена Тимченка про закритий режим розгляду справи, відвід адвокатів, потерпілих та звернення до СБУ. Якщо є певні докази або наявна інформація щодо даних фактів, ніщо не позбавляє Тимченка самостійно звернутися до відповідного органу досудового розслідування, де буде прийнято відповідне процесуальне рішення за його заявою. Не погоджуються із заявами обвинувачуваного і адвокати родичів вбитих дівчат. Ну, для того, щоб звинуватити засоби масової інформації в тому, що вони там якусь інформацію невідомо висвітлюють і здійснюють тиск на суд, цьому потрібно також надавати суду докази. Якщо така інформація є, будь ласка, нехай шановний пан Тимченко надасть докази. Друге, звинувачення представників потерпілих в тому, що саме я і адвокат Ковальов залучили ці засоби масової інформації. І тим більше, що ми їх і проплачуємо якимось чином. Ну, ваша честь, це, пробачте, я використаю саме таке слово, нехай воно достатньо грубо звучить, але це нісенітниці, не більш того, ваша честь. Ці всі заяви, вони направлені на затягування процесу тільки для того, щоб мати ще час, для того, щоб перебіг цього часу, ми вже казали, можуть зіграти на звільнення від кримінальної відповідальності та таке інше. Тимченко стоїть на своєму. Впевнений, резонанс навколо справи про подвійне вбивство є штучним, а потерпілі та журналісти порушують його права. Маніпулюючи резонансом, по суті якого немає в даній справі, це заурядна справа, як і багато інших такої категорії. Вислухавши думки сторін, суд йде до нарадчої кімнати. Через півтори години виносить ухвалу. Керуючи статтями 261, 63, 273 КПК України 60-го року, ухвалив клопотання підсудного Тимченка Євгена Олександровича про проведення закритого судового засідання від представників потерпілих адвокатів Ковальова та Шестого направлення заяви до органів Служби безпеки України щодо вчинення злочину залишити без задоволення. Далі переходять до розгляду справи. На попередньому засіданні потерпілі подали заяви про збільшення позивних вимог. Зокрема, своїми позивають Чубаренко. Олександр Олександрович просить стягнути з Тимченка на користь потерпілого Чубаренка 1 мільйон. Враховує відшкодування завданої моральної шкоди і потерпіла Чубаренка Марина Олександрівна також просить стягнути 1 мільйон гривень. На підставі цього захисники потерпілих оголошують клопотання про задоволення цивільного позову. Тому ми просимо суд вжити заходів забезпечення цивільного позову шляхом накладення арешту на майно, що належить Тимченку Євгену Олександровичу 87-го року народження, ідентифікаційний номер наводиться, а саме банківські рахунки, ті, що відкриті та будуть відкриті в майбутньому, рахуємо та нерухоме майно, частки в праві спільної часткової або сумісної власності, грошові кошти, в тому числі в готівковій формі, включаючи ті, що зберігаються у третіх осіб.
За словами Євгена Тимченка, майна і грошових коштів він не має, а в місці позбавлення волі не працював, бо не було належних умов. А скажіть, будь ласка, ви компенсацію Садиславської отримали, яка зазначена в рішенні Європейського суду? Так, надавали. Далі судді знову йдуть до нарадчої кімнати. Ще за годину виносять ухвалу. Клопотання захисту потерпілих не задовольняти. Крім того, оголошують перерву у розгляді справи через відпустку судді. Наступне засідання призначили на 12 липня. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Жителі села Вакулкищина на Дергайлівщині скаржаться на місцевих агровиробників, які обробляють отрутохімікатами прилеглі поля. І, на думку селян, порушують екологічне законодавство. Розбиралась у ситуації наша знімальна група. Жителька села Вакулки пані Надія розповідає. В той день, коли місцева агрокомпанія обробила поля отрутохімікатами, через декілька годин вона втратила свідомість. Про що має довідку від медиків, які встановили, що жінка отруїлась токсичними речовинами. Тільки від трактор поїхав, буквально через 5 хвилин я і впала, і мені стало погано. Я був дуже сильний, я не знаю, такий, я скільки годами вкропили, але такого не було, як оце дуже був. Не знаю, такий запах його, кажуть, дещо китайський беруть. Державні органи на звернення людей не реагують, запевняють селяни. На мене, звісно, ніхто ніде не обращає увагу. У нас, мені кажеться, така тут корупція недорогова, що ніде ні до кого. Куди не піди, нічого, на таких не обращають увагу. Щоб прояснити ситуацію, жителі села звернулися до депутата Недригайлівської районної ради. Я приїхала сюди вранці і побачила, що поля продовжують оброблятися і безпосередньо якраз біля цих будинків. Я викликала поліцію. На жаль, поліція не дуже пішла мені на зустріч. Я викликала її через 102, також дзвонила голові районної адміністрації. Він зв'язав мене із тимчасово виконуючим обов'язки начальника поліції, який мені передзвонив, пообіцяв, що вони зараз приїдуть, ось минути на минуту. Я прочекала півтори години, але вони так і не з'явилися. Надвечір, десь об 23-й годині, вони проїхали автомобілем і поприклеювали до стовпів оголошення. Вони вже заднім числом його просто себе підстраховують. Про несвоєчасне попередження про обробку полів отрутохімікатами говорять і місцеві. Я б знав, я б пчол не випустив, закрив би, там вже закривається. А так вони ж літають. Аби допомогти селянам, долучились укропівці з обласної організації. Будемо задавати питання прокурору району і начальнику поліції, як так виходить, що ні на поліцію, ні на правоохоронні органи люди не можуть понадіятися. Будемо зараз виясняти, чи відкрита кримінальна справа, хто займається розслідуванням і які кроки були зроблені, якщо людина, яка була отруєна, на сьогодні навіть не допитана. Зі знімальною групою укропівці йдуть до поліції. Добрий день! Розрішите? Доброго дня! Моя фамілія Шестак, я помічник народного депутата. 30-го числа чоловік написав заяву. Яка ситуація з заявою? Де у вас начальник слідства? Чого ви не вносите, согласно 214 КПК, не вносите в ЄРДР і не починаєте уголовне розслідування, уголовного діла? Що стосується якогось мелкого царька вашого латифундиста, ноль реакції з боку правоохоронних органів. От чому так виходить? Хто простих людей буде захищати? Обично. От це питання. Взяли землі відповідальне прийняте рішення для того, щоб допомогти і все зробити. Після втручання укропівців дані про порушення в Вакулках внесли до ЄРДР. А комісія, до складу якої входили і представники місцевого відділення Держпродспоживслужби, виявила із актуала порушення в діях керівництва агропідприємства «Посульський». Слідство триває. Укропівці запевняють, що справу доведуть до логічного завершення. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Керівництво агрокомпанії «Племптахорадгосп» Посульський запевняє, що 10 років обробляє свої поля одними й тими ж препаратами – українського виробництва. При цьому жодної скарги від селян про отруєння до цього часу не надходило. А підприємство має всі відповідні документи про екологічну відповідність речовин, якими обробляються поля. Він повністю сертифікований, відповідає всім вимогам інстанцій для примінення в Україні. І на що в мене є відповідні документи?
А також документи про походження. Мабуть, завчасно ми не написали в газеті, бо виробництво залежить від погоди, внесення, це все, наскільки воно від сонця, дощу і так далі, що просто спрогнозувати внесення я не міг. І ну, за неділю, за дві я в газету оголошення не публікував. Але на, скажімо так, на остановках, в місцях скупчення людей попередження були. У дотриманні відстані між населеним пунктом та оброблюваними полями керівництво ПЛЕМП та Хоредгоспу Посульський порушень не вбачає. В сертифікатах, і особливо за нормами Держпродспоживслужби, не вказана відстань. Я навіть не бачив цих цифр, але те, що наші поля знаходяться біля сіл, да, це є так. Вони до мене оброблялися, при мені, і навіть колись після мене вони теж будуть оброблятися. Єдине, щоб це було дотримання і з усіма вимогами цих санітарних норм. Дитячі усмішки та подяка батьків. У Сергіївці Білопільського району відкрили перший в історії села дитячий ігровий майданчик. Його придбання та встановлення профінансували депутати Сумської обласної ради. На святі дитинства і розваг побувала наша знімальна група. Шестирічний Денис проводить журналістам екскурсію по дитячому майданчику. Хлопець грається тут з друзями щодня. Тут є качелі. Пускалки, колеса. Раніше у Сергіївці, де мешкає майже 300 людей, ніколи не було жодного майданчика чи ігрової зони. Тому радість малеч розділяють і їх батьки. Тепер дуже гарно, і дитина кожен день проситься прийти погуляти. Всі люблять тут гуляти, а так нічого. Симпатично зробили для діток, є куди вийти. У день відкриття майданчика в Сергіївці влаштували яскраве свято. Звучить весела музика, дітям роздають солодощі і яскраві повітряні кульки. Дякуємо працівникам нашого села. І дуже ми раді, весело. Всі роботи побросали, прийшли сюди на свято. За радість дітей і оновлення в рідному селі дорослі дякують депутатам Сумської обласної ради. У нашому селі зведено ігровий дитячий майданчик за кошти депутата обласної ради В'ячеслава Олександровича Біршува. Він не пошкодував кошти. В сумі 70 тисяч гривень коштує дитячий майданчик. Він не пошкодував, адже в нас село невеличке, мало діток. Але вони ж теж хочуть своє радісне дитинство і хочуть також розваг дитячих. Депутатський корпус і голова обласної ради Володимир Токар не оминають увагою жодне село в районі, говорять місцеві. Ми бачимо тут, хоча й не багато діток, але діти є, і це дуже радує, тому що діти – наше майбутнє. Якщо є діти на території, значить буде жити і село. В прошлому році тут була розпочата реконструкція водогону, встановлена башта. А дякуючи депутатському корпусу обласної ради, дякуючи голові Сумської обласної ради Володимиру Миколаївичу Токарю, на сьогодні буде відкриватись такий чудовий дитячий майданчик. Дитячий майданчик з новими гойдалками та гірками у великих містах вважають звичайним і обов'язковим. Але для жителів Сергіївки він перший. І тому найкращий подарунок. Це дуже маленьке село, І бачите, і воно так на великому розстоянні від Білополя. Ну, але ми повинні підтримувати всіх, бачите, і площадки, якщо ми ставимо, не тільки там, в центрах ОТГ, а треба ставити і уділяти увагу маленьким селам. Підтримувати сільські громади, дбати про дозвілля, навчання та медичне забезпечення людей у маленьких селах депутати обласного парламенту Сумщини обіцяють і надалі. Аліна Рудакова, Костянтин Гусєв, АТВ. Десятий ювілейний. У Сумському кадетському корпусі відбувся перший випуск ліцеїстів після переведення навчального закладу у підпорядкування Державної прикордонної служби. Більше половини випускників виявили бажання продовжити навчання у Державній академії прикордонної служби України. Як святкували свій випуск військові і чому навчилися, бачили наші кореспонденти.
Свято, що залишить слід на все життя. Кадети урочисто шикуються, батьки схвильовано чекають. 101 випускник після кількох років у навчальному закладі з військовою дисципліною – це вже не вчорашні хлопці, а справжні чоловіки – майбутні захисники держави. Підтягуватися більше почав, сильний став, духом став сильний. В общем, йому на пользу пішло. Підріс. Дисциплінований став краще навчатися. Очень сильно помінявся, вирос. Наверное, морально вирос здесь. Дисципліна. Ну, появились очень хорошие такие черты в характере. Я думаю, ему в жизни это пригодится. Серед випускників більше половини мріють обрати в подальшому військовий шлях. Свідоцтво і відзнаки їм вручає керівництво ліцею та почесні гості. Останні настанови випускникам від начальника кадетського корпусу. Шановні випускники, від імені колективу, від імені вчителів, вихователів, я хочу побажати вам мужності в дорослому житті, здійснення ваших мрій, бути достойним випускником нашого навчального закладу і достойним захисником України. Ювілейний 10-й випуск кадетки став першим випуском ліцеїстів-прикордонників. На початку 2019-го уряд своїм розпорядженням передав навчальний заклад у підпорядкування Держприкордонслужби. Цьогоріч 43 випускники виявили бажання стати офіцерами-прикордонниками і готові продовжувати навчання у Національній академії прикордонного відомства. Отримавши таке рішення, ми отримали новий поштовх подальшої роботи саме з молоддю. Чому? Тому що ми вкладаємо якраз і бачимо перспективи для того, щоб дійсно мати потужний резерв майбутніх офіцерів в лавах Державної прикордонної служби. Своє перше самостійне чоловіче рішення ці юнаки приймали, коли вступали на навчання до Сумського кадетського корпусу. Нині вміють постояти за себе і близьких, і беруть на себе відповідальність захисників України. І як би не склалося життя далі, роки, проведені в закладі, з більш ніж віковою історією, навряд чи забудуть. Дуже такі емоції бурлять у мене. Також ці два роки я відчуваю, що я дуже змінився, що я подорослішав. Також постійно знаходячись у колективі, я відчув дружні стосунки між кадетами. Ми допомагали один одному. За роки діяльності в кадетці здобули освіту 1300 юнаків. Перші випускники Сумського закладу вже керують підрозділами у багатьох правоохоронних структурах і військових формуваннях Збройних сил України. На Сумщині зростає гідне покоління захисників держави. Сьогодні ми маємо вже візитну картку не тільки Суми, а візитну картку кадетського корпусу взагалі по Україні. А емоції такі – це гордість за наших випускників, які вже не просто хлопці, а це вже справжні чоловіки, які будуть захищати кордони нашої держави України. Останній день навчальному році – це нагода продемонструвати, чому зуміли навчитися, окрім шкільних предметів та військових дисциплін. Віддячити офіцерам за навчання, а батькам – за терпіння і любов. На завершення урочистостей за давньою традицією – урочистий марш на плацу. І монетки – на удачу від випускників. Ольга Галицька, Лариса Дудченко, АТВ.
Фінальний матч Кубку Фоменко Кап 2019 між командами ФК «ЛС Груп» та збірною командою Сумської області відбувся на стадіоні «Ювілейний». Хто зумів показати результативніший футбол та вибороти престижну перемогу – дивіться у наступному матеріалі. Євген займається футболом з першого класу. До команди «ЛС Груп» прийшов цієї зими. Сьогодні є учасником чемпіонату Сумщини. В команді він грає у ролі нападника. Футбол як один з наймасовіших видів спорту, з дитинства майже в кожному дворі, на кожній вулиці бігали з м'ячем, тобто, тим паче раніше не було комп'ютерів, гаджетів та інших електронних засобів, тому найпростіше правило, найдоступніше було футбол. Ну і вирішили, сподобалось і вже продовжували займатися. Футбольний клуб «ЛС Груп» заснований у 2016 році. Розпочав шлях від дитячо-юнацької команди селища Верхня Сироватка у лізі футбольних клубів Сумського району, де ставала чемпіоном двічі – у 2016 та 2017 роках. Ми одна з небагатьох команд в Сумській області, яка наповнена гравцями виключно Сумщини. У нас немає хлопців ні з Харкова, ні з Полтави, ні з інших областей, у нас ні сумчани. Тому ми граємо на ювілейному, і сумчани нас повинні підтримати, жителі Сумщини. Попередній кубок Сумської області з футболу розіграли у Верхній Сироватці. Його володарем став футбольний клуб «Колос» із села Северинівка. Цьогоріч у фіналі турніру зійшлися ФК «ЛС Груп» та збірна команда Сумської області «Ю-21». Вдруге матч проводять на честь заслуженого тренера України і екс-тренера національної збірної України сумчанина Михайла Фоменка. Особливість цього мероприятия в тому, що не кожна область може похвастатися такими жителями, які є у нас. Тобто ми не тільки хвастаємося тим, що Михайло Іванович Фоменко – це виходець з нашої області, ми ще його можемо тут наблюдати. Чоловік проживає в Сумській області, проживає, тому йому тут комфортно і нам дуже приємно за те, що він саме тут знаходиться. Я як представник Сумського району, звичайно, від імені всіх жителів Сумського району хотів би низько поклонитись Михайлу Івановичу, сказати, що дійсно він легенда на багато-багато, я думаю, десятиріч залишиться зразком для молоді, для підростаючого покоління. Ми всі на його рівнялись і будемо рівнятись. Фінальний матч Кубку Фоменко Кап 2019 завершився з рахунком 5-2 на користь господарів поля команди «ЛС Груп». Автори голів – Роман Прощенко, Агіл Валієв, Богдан Суходуб та Ярослав Беліба. Голи збірній області принесли Богдан Білошниченко та Артем Шпирюнок. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. До зустрічі!